Познайомся осику. Це прямо тут відбулося? Да. Ось у цій кухні все все відбувалося. На стінах, підлозі та ліжку його кров тут повсюду. Шоковані сусіди показують місце вбивства. Саме в цій літній кухні напередодні випивали двоє друзів. 26-річний Максим та 30-річний Сергій. А потім в молодшого наче вселився демон. Він накинувся на товариша спочатку з цеглою, потім лупцював палкою, сапкою, а добивав розбитою пляшкою. Це десь було пол 11-го вечора. Він подзвонив у двері. Я навіть не бачила, хто. Хлопці вийшли і чую, що закрили двері, швидко пішли. А потім мене гукають: ма, каже, у нас у кухні цей Максим сказав, прийшов, що убив Сережку і десь виволок його та саме. Що нам діяти? Я кажу, що робити, визивайте міліцію, то ми визвали міліцію. От тільки перед тим, як отямитися та пробігти по допомогу, оскаженілий парубок намагався ще живого друга скинути у кар'єр. Ось цією стежкою волік скривавлене тіло майже сотню метрів, але сил забракло. Першою на допомогу кинулася місцева медик, але було вже пізно. Жінка досі шокована, спілкується лише телефоном. Разбитая голова в трех местах, это я очень хорошо помню, потому что я накрывала салфеткой. И там было видно, что открытая черепно-мозговая травма. Я ему сделала кровоостанавливающий укол и противошоковая терапия. Скорая помощь подъехала, и он сделал там последние два вдоха и умер. Озвірілого вбивцю затримали тієї ж ночі. За що не залишив на другові жодного живого місця, будете вражені. Як зізнався затриманий чоловік правоохоронцям, Максим почав згадувати недобрим словом їхню спільну знайому. Сергія це образило, тож він став на захист дівчини і забив друга до смерті. Був затриманий місцевий мешканець за підозрою у вчиненні умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині. Наразі відомості про цю особу з метою інтересів слідства ми не можемо розголошити. Під час розслідування Сергій перебуватиме у СІЗО. Аби встановити всі деталі кривавої бійні, копи призначили з десяток експертиз. За п'яну розправу над другом наступні 15 років парубок ризикує провести у тюрмі.